Привіт, мої маленькі учениці і учні. Сьогодні у нас ще один урок Scratch Junior, і ми будемо створювати набагато більший і набагато цікавіший мультик, ніж той, що був минулого разу. Сьогодні у нас буде і автобус, і різні сценки, і декілька персонажів на цих сценках. Ми навчимо їх стрибати, підстрибувати, рухатися, уповільнюватися. Багато чого нового. Тож давайте мерщі створювати новий проєкт. Нагадую, що створення нового проєкта це ось цей плюсик. Коли ви на нього натискаєте, ви опиняєтесь в такому середовищі. Ми вже багато знаємо певних команд, і команди для створення програм у нас знаходяться ось в цих розділах кольорових. Дещо з них ми знаємо, дещо сьогодні познайомимось. З деякими сьогодні познайомимось. Що саме у нас буде? Ми сьогодні зробимо таку подорож. Із передмістя до міста, до школи. Хто саме у нас буде подорожувати? Дивіться, у нас з вами є не тільки персонажі, які мають обличчя, ноги, руки, але є ще і транспорт. Тож ми почнемо з транспорта. В чому саме буде подорожувати наш персонаж, якого ми пізніше оберемо? Давайте додамо автобус. Подивіться, десь тут нижче у вас повинні бути ось такі персонажі. Наш персонаж автобус. Для того, щоб його додати, ми натискаємо ось так. Тепер кошеня ми видалимо, тримаємо пальчик, як я тримаю олівець. І ось ми вже маємо наш автобус. Де саме він буде їхати? Щоб десь він їхав, потрібно ось тут додати першу сцену. Ми натискаємо, торкаємось сюди і обираємо. Давайте візьмемо ось це передмістя, додамо його. Але одразу у нас є така проблемка. Дивіться, якщо наш автобус їде по дорозі, то він тут буде здаватися, що він їде по дереву. Це буде не дуже гарно, тому ми сьогодні спробуємо це дерево забрати і тим самим познайомимось з тим, як редагувати саме ось ці фони, саме наші сцени. Торкаємося сюди знов і обираємо цей фон і ось сюди торкаємося цього пензлика. Нагадую, у нас є інструмент у вигляді ножиць. Він може забрати певні об'єкти. Ще раз. Виділено сцену. Так, ми її торкнулися. Натиснули сюди. Таку саму сцену обрали. І натиснули пензлик. Вимкнули ножиці. І торкнулися тої частинки, яку ми хочемо видалити. Ось таким чином. І щоб це було зафіксовано, тепер у нас на цьому передньому плані, так званому, нема нічого зайвого, тобто може автобус вільно їхати. Супер. Хто буде їхати і як буде їхати? Минулого разу ми використали ось такого цікавого персонажа, його звали Ток. І подивіться, у нього є друзі. Тік, Так, і він сам Ток. Давайте візьмемо сьогодні поки що оцього друга. Ось так. І розташуємо його поки що на цьому місці. Автобус ми поставимо на самий початок. Дивіться. Може виникнути питання, чому він туди далі не переміщується. Справа в тому, що у нього є певна точка, певна частинка, як у кожного персонажа, яка по клітинках, по сіточці нашій ось цій, що ми включаємо через цю кнопочку, вона по клітинках не може рухатися за межі. Дивіться, коли ми обрали нашого
персонажа, наш автобус. Ми бачимо, що ось ця синя клітиночка, його прив'язочка, вона у нас знаходиться не на початку, а приблизно посередині. І от коли ми переміщуємо сюди, воно далі не може. Тобто вона в першому стовпчику і далі ми її перемістити не можемо. Тож, власне, ми на такій позиції його лишаємо. І подивіться, така сама точка є у нашого... Хто він? Тік-так-ток. Так, сьогодні так, да? А, да, ось же назва є. Сьогодні у нас головний герой так. Перша сценка стосовно того, що саме ми будемо використовувати, готова. Можна спробувати створити команди. Що у нас повинно відбуватися? Автобус ми хочемо, щоб під'їжджав приблизно на якусь таку місцину. Наш пасажир повинен рухатися до автобуса, але ми повинні розуміти, що коли він рухається, він від нас нібито віддаляється, то він повинен зменшуватися. Нам треба буде познайомитись з командами зменшення персонажів. Також ми плануємо додати підстрибування, тобто підстрибнув і назад, нібито так зрадів тому, що їде автобус, і він в нього може сісти і потім потрапити до міста, до школи. Давайте почнемо. Зробимо рух автобуса. Рух автобуса нам потрібно команди відповідно синього кольору. Почнемо з зеленого прапорця. Потім додамо синю команду. Скільки нам потрібно, щоб він їхав? Ну, давайте подивимось. Це у нас перша клітинка, перший стовпчик. І якщо він, наприклад, буде приїжджати приблизно сюди, то це 12. Тут одна вже була, то ще треба на 11. Один додати 11, це буде 12. Навіть якщо ви не знаєте, просто повірте мені. 11. Так, вставляємо його на першу позицію. По висоті запам'ятовуємо, що він на восьмому рядочку. І запускаємо, дивимося, як це відбувається. Ось наш автобус їде. Мені здається, достатньо чудово і реалістично. Повертаємо його на місце. І після цього, що? Після цього, коли він сюди доїхав, давайте ще раз це зробимо, треба зробити певні рухи, зменшення і посадку в автобус, так, нашого персонажа, нашого школяра. Як це ми можемо зробити? По-перше, якщо він рухається в той бік, як я вже казав, його треба зменшувати. Що таке команди зменшення? Команди зменшення, збільшення ось тут. Це збільшити, це зменшити, це повернути до стандартного розміру, початкового розміру. Тож, ми для нашого така, не забувайте переключатися на цього героя, ми це вже для нього робимо окрему програму, додамо початок і зробимо невеличке зменшення. Невеличке зменшення. Зменшення – це ось. Shrink, grow. Так? Ось так вставляємо. Давайте поставимо поки що одиничку. І рух, рух в бік автобуса. Да? Рух в бік автобуса. Це стрілочка ось така. Один. Що буде? Раз. Було величеньке. Трошки зменшилось і сюди дісталося. Якщо ми його, ну, воно, бачите, ховається під автобус, це погано, тому ми його виділимо, рухаємо, і він тепер на передньому плані у нас. Автобус далі і поза ним. Ще раз. Ось так поставимо. Цього замало, да, щоб підійти до автобуса, тому ми ще зменшуємо. Зменшуємо тепер з двійкою. Тобто трошки більше, ніж перше зменшення відбудеться. Беремо стрілочку. Це ще один рух буде туди, в бік автобуса. І потім, наприклад, трошки такий
рух в бік, так, тобто туди, потім трошки в бік, і стрибок, підстрибування. Підстрибування – це ось ця команда. Власне, ми з цих всіх команд спробували за минуле заняття більшість, так, за попередній нульовий урок, перший урок. І сьогодні ось ми, будь ласка, додаємо ось такий. Що буде? Ставляємо на місце, запуск, раз, два, зменшилось в бік і стрибок. Зраділо, що автобус приїхав. Після цього, необхідно, що зробити? Необхідно подивитися, чи одночасно це все відбувається. Рух автобуса на 11 клітинок і те, як рухається наш персонаж. Давайте запустимо тепер ось так. Так, автобус у нас на позицію первинну не повернувся. Давайте ось так поставимо. Так, і ще запуск. Так, да, якесь у нас таке не дуже виходить. Тож, нашому таку треба, напевно, почекати трошки. Давайте подивимось, як додати. Очікування – це ось таке. Тобто, до зупинки повного автобуса треба почекати. Ну, і знову ж таки у нас... Давайте... Так, 12. Так, 12.2. Автобус у нас... Поки що ми це робимо ось таким чином, але потім ми будемо... Це все буде автоматично відбуватися, щоб воно потрапляло все на свої місця. Для така ми додамо паузу. Пауза – це ось так. Нагадаю, 10 – це як одна секунда. Якщо ми хочемо пів секунди, то це треба поставити 5, бо половина від 10 – це 5. Хочемо 2 секунди – 20, хочемо 3 секунди – ставляємо 30. Ось така система тут у нас є. Запустимо, власне, подивимося ще раз. Так, так, стрибає. Ось так. В принципі, вони вже навпроти. І можна зробити так, щоб наш так трошки далі, ну, трошки так вгору рухався, і потім зменшувався і зникав. Тобто нібито зайшов в автобус. Ще раз. Після цього моменту, коли автобус стоїть тут і наш персонаж на цьому місці, необхідно додати рух ось такий. Наскільки? Раз, два, три. І можна тут зробити, щоб зникало вже. Так, давайте зробимо на 3, цифра 3, і зменшується і зникає. Да? Зменшення – це буде ось це, зменшується і зникає. А зникає – це ось ця команда. Хайд, приховати. Повертаємо на місця. Розмір також, бачите, міняється на базовий, той, що був, і запускаємо. Ось так. Відбулася посадка в автобус. Що повинно бути далі? Далі у нас автобус повинен поїхати. Поїхати – це у нас рух вправо, але... У нас же ще відбувалася певна пауза. Да? Якщо ми зараз додамо знов їхати, дивіться, давайте перевіримо. От знов додаємо їхати в правий бік. Скільки тут? Якщо тут 12 і 20, то це ще на 8 клітинок треба проїхати. Якщо ми зараз зробимо ось так, запустимо, то автобус поїде без нашого персонажа. Дивіться. Автобус не зупиняється фактично. Ну, на задньому колесі буде їхати. Автобус не зупиняється, тоді він зупинився, тому що програма закінчилася, тепер вона продовжується, і він без зупинки проїхав. Що ми можемо додати для того, щоб тут була певна пауза? Знов використати ось цей блок. І скільки там? Ну, поки рухається, коли їде, потім там треба, щоб воно застрибнуло, зникло. Це приблизно 3 секундочки, тож ми ставляємо 30. 3, 0. 3 секунди.
Ось так, додаємо тепер рух, тобто вже у нас є пауза. Так, всі на своїх місцях, запускаємо, перевіряємо. І поїхало. Мені здається, все дуже чудово, все дуже вчасно. І, можливо, ми припустимо, що наш персонаж так сказав водію: швидше до школи, да, наприклад, і водій трошки поїхав. Це для чого? Для того, щоб познайомитись, побачити рух більш швидкий і познайомитися з командою змінення швидкості. Дивіться, ось така команда. Є повільно, є швидко, є звичайно. От ми давайте сюди додамо, встановимо, що тут у нас пришвидшення починається. Починається пришвидшення, тож ми можемо перевірити. Подивіться, як зараз їде. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. І потім жух, швидше. Бачите? Тобто це рух вже з пришвидшенням. Встановлюємо швидкість, а потім кількість клітинок, на яку цей рух буде. Ось таким чином ми зробили першу сцену. Вже у нас початок є. В передмісті є автобус, в передмісті є наш персонаж, він може сідати в автобус. Але як зробити так, щоб у нас була ще одна якась сцена, щоб автобус виїхав десь в іншій частині? Для цього потрібно додати наступний фон. Ось тут ми натискаємо. Зверніть одразу увагу, що нова сценка, вона також з базовим іде персонажем, з нашим початковим, з котиком у когось, якщо це на операційній системі Windows, комп'ютер, там не котик, там інший персонаж, але є якийсь певний базовий. По-перше, ми додамо інше. Ми сказали, що у нас автобус рухається до міста. Тож ми оберемо зображення міста з дорогою. Ось таке сіті. І тут у нас також повинен з'являтися і автобус, і повинен бути наш персонаж. Так. І більше того, я вам скажу, у нас ще повинен бути персонаж Тік. Ми його додамо також. Давайте це зробимо. Додамо нашого така і додамо нашого тіка. І так, це забираємо котика. І додамо автобус. Той самісінький, ось так, дивіться. Автобус ми можемо поставити десь там, ну, він у нас був на восьмому рівні, але на цьому малюнку це, напевно, сьомий рівень буде нормально, можливо, навіть шостий рядочок. Так, визначилися. Тепер, як зробити так, щоб на початку, ну, давайте поки що от їх сюди поставимо, зробимо рух автобуса, а потім вже попрацюємо з ними. Бо я хочу вам запропонувати, щоб наш персонаж Тік був ось тут на тротуарчику. Він там рухався, і десь ось тут, коли автобус приїде, він тут був біля входу. Оце школа. До речі, ми ще додамо назву для школи, але трошки згодом. Наш персонаж так, він нібито їде в автобусі, то його не повинно бути на початку видно. Він повинен з'явитися тут десь, вийти на той бік автобуса, по тротуарчику пройти і перейти дорогу. Тобто ще нам треба буде зробити пішохідний перехід. Так, домалювати, ми вже знаємо, як редагувати нашу сценку. Ну, давайте все за порядком. Поки що він стоїть у нас тут. Також ми сюди розташуємо просто поруч і попрацюємо з автобусом. Автобус у нас повинен проїхати, тобто він з'являється ось тут клітинка, і він повинен проїхати максимум, ну, десь ось так. Да? Якщо тут буде пішохідний перехід, ми зробимо, то автобус зупинився, і наш персонаж так вийде з того боку і отак пройде поза ним. Тож, від 18 до, ну, можливо,
на 16, да, 16 плюс 1, 17, то буде ось так от автобус приблизно стояти. Давайте це створимо, давайте зробимо для автобуса таку програму. Рухатися 16 клітинок. Після цього він повинен стояти. Ми вже знаємо, що є пауза для того, щоб наш персонаж міг вийти. Там у нас було 3 секундочки. Давайте тут зробимо трошки більше. Зробимо 4 секунди. Це 4.0. Це буде у нас ось таким чином. І після цього він поїде. Якщо у нас 1 є, додаємо 16, це 17. І 1, 2, 3. Тобто ще на 3 клітинки він може проїхати. Давайте перевіримо безпосередньо автобус. Їде, зупиняється і знов їде. Я сказав, що на 3. Давайте зробимо ось тут 17, щоб він трошки далі проїхав, а тут тоді буде 2. Повертаємо його. Поїхали. Перша позиція. Проїжджає 17 клітинок. Зупиняється. Чекає 4 секунди. Бачите, блок такий в рамочці. І 2 доїжджає до фінала. Ну, до кінця сценки. Так, добре. Але як зробити так, якщо протестувати зараз, подивіться, якщо протестувати зараз, то у нас, ми запускаємо нашу програму, тут все працює, і потім все зупиняється. Чому зупиняється? Справа в тому, що у нас нема зв'язку між цією сценою і цією сценою. Як цей зв'язок організовується? Минулого разу ми використовували ось цей розділ, і ми бачили тільки ці дві команди. Коли з'являється інша сцена, хоча б одна, ось тут з'являється ще додатковий блок. Це перехід до цієї сцени. Тож ми повинні до автобуса ось тут додати цей перехід. Перевіримо, чи це спрацює. Ура! Спрацювало. Автобус переміщується на іншу сцену, і весь скрипт автобуса, вся програма автобуса також спрацьовує. Супер, ми молодці. Давайте тепер попрацюємо ще трошечки тут. Якщо ми кажемо, що у нас ці два персонажі, один повинен бути позаду, з'являтися десь на цьому рівні, ось тут, а так, який їде в автобусі, повинен вийти вже там, то ми можемо їх дещо приховувати на початку. Дивіться, що ми будемо робити. Для така ми можемо поставити на початку, давайте його сюди, ми можемо його на початку поставити, по-перше, невидимим. Ось так. Ми зараз його бачимо, як він зникає, да? Але якщо додати автобус, то ми цього бачити не будемо. Автобус поїде, він зникає там, наш так, і потім рухається. Рухається, якщо він у нас на початку тут, ми його не бачимо, але кубик від нього бачимо. Він рухається на початку, тож це приблизно, ну не приблизно, скільки там? От він в автобусі. 15 клітинок. Рух на 15 клітинок. Якщо буде трошки не зовсім схоже, ми потім додамо. І потім він з'являється. Приховали, проїхав невидимим, ну тобто ми не бачили його, щоб він за межі автобуса виходив. Потім він з'являється. Подивимось.
Ось невидимий наш так рухається і опиняється ось тут на тротуарі. Добре, тобто він в сьомому рядочку, але розмір у нього звичайний і нам його треба зменшити, щоб він, коли дійде по пішохідному переходу сюди, який ми намалюємо, щоб тут він був нормального розміру, а тут він був маленький. Тобто далі від нас це зменшення. Зменшення на скільки? Дивіться, давайте ми додамо зменшення на 4. Зменшення на 4. Ще раз перевіряємо. Так. І з'являється і зменшується. Але це все буде відбуватися за автобусом. І ми цього не побачимо. Давайте перевіримо на цій сцені. Ось вони рухаються однаково. Так. Автобус у нас поїхав, але ще не повністю. Да? Перехід на іншу сцену ми зробимо по останній дії. Це буде у нас остання дія для нашого персонажа Тік. Наш так знаходиться тут, тож рух в лівий бік. В лівий бік наскільки? От він тут зупинився. 1, 2, 3, 4, 5. Раз, два, три, чотири, п'ять. На п'ять клітинок. Тож, давайте, можливо, шість. Можливо, шість. І перевіримо, як це буде. Так, рухається невидимо для нас. І потім виходить з-за автобуса. Рядочок у нього сьомий для такого розміру не дуже зручний. Друже, посунься. Шостий буде добре. Так, шостий рядочок ось тут. Для того, щоб він там все ж таки зникав саме за автобусом, візьмемо автобус, трошки рухаємо, і тепер він на задньому плані. Запуск, ще раз, саме ця сцена запускається. Рух сюди. Виходить за межі. Добре. Автобус поїхав. Тепер намалюємо пішохідний перехід. Для цього у нас ця сцена обрана. Заходимо сюди. Заходимо через пензлик, малювання. І що ми обираємо? Так, білу лінію. Білу лінію. Це розмір лінії. І візьмемо прямокутничок. Отак. Раз, два. Потім 3 і 4. Ось таким чином. І 5. Все. Тепер мені більше подобається. Добре. Бачимо, є цей перехід. І тепер наш так може рухатися сюди. Для чого він сюди буде рухатися? Ну, є така ідея, що так хоче з нами поспілкуватися, тобто підійти ближче до нас і сказати нам дякую, подякувати нам за те, що ми намалювали такий мультик, де він може приїхати до школи. Тим самим ми ще попрацюємо з декількома командами, наприклад, з підстрибуванням. З підстрибуванням. На початку, коли так доходить сюди, він підстрибує і потім рухається до нас і він рухається до нас, він повинен збільшуватися, бо він наближається до нас. У нас в попередній сцені він навпаки до автобуса від нас рухався, то він зменшувався. Тут потрібно зробити збільшення. І збільшення не один раз, не два, так, а хоча б три. І тут виникає у нас потреба в нових командах. Але спочатку ми зробимо так, як знаємо, а потім я покажу, як можна зробити краще. Дивіться, перша дія. Це рух на одну клітинку до нас, потім збільшення. Далі. Знов клітинка до нас, збільшення. І знов клітинка в наш бік і збільшення. Давайте перевіримо, як це виглядає, як це працює. Поїхав автобус. Так, нібито їде в ньому.
пауза, виходить, іде сюди, стрибає, і потім ось до нас доходить. І навіть можна ще один раз зробити. Але дивіться, ми ось тут, ми повторюємо ті самі команди. Рух до нас, збільшення, рух до нас, збільшення. Тобто, фактично, ми тричі робимо одне і те саме. Чи можна зробити якось так, щоб в програмі було менше місця на ці команди, але відбувалося все те саме і, можливо, навіть більше раз, наприклад, 4 рази? Так, для цього існує спеціальна команда, яка називається повторення. Повторення, а якщо ваші батьки працюють саме розробниками програмного забезпечення, так, то вони знають цю команду як цикл. Так? Ось дивіться. І тут є кількість разів. Ми сказали, що у нас 3 блоки, 3 рази ми повторюємо. Тож ми ось так поставимо цифру 3 і додамо всередину ось ці команди. Зайві можна видалити. І тепер ось ця частинка, вона буде працювати так само. Вона буде тричі повторювати рух. Збільшення. Прийшло сюди знов, бачите, стрічка повернулася сюди. Рух, збільшення, рух, збільшення. Упс. Так, повертаємо на місця і давайте перевіримо, чи дійсно це так працює. Виходить з автобусу, так, стрибок, оп-оп-оп-оп. Супер, спрацювало. А якщо ми додамо 4, то це буде ще трошки ближче і якраз до нашого розміру, до певно, ну, до такого сприйняття на екрані великого наближається. Ось так. І що ми кажемо? Яка мета була руху сюди? Я казав, що це для того, щоб сказати нам дякую. А подяка у нас виглядає як? Ну, в смислі, розмова. Не подяка, а розмова. Ось так. Натискаємо і пишемо. Я це зроблю, можна так зробити, напишемо, так, дякую, так, повертаємо на місця, ще раз тестуємо, перевіряємо, так, готово, і дякую, ось, будь ласка. Після цього, що відбувається далі? Ми можемо попрацювати тепер, тобто нам ще буде потрібно, щоб рух був назад, але поки що давайте організуємо те, як поводиться наш тік. Наш тік, по-перше, повинен стояти десь тут, на початку, але на тротуарі, тож у нього повинно бути зменшення. Ми поки що це не повертаємо назад, саме з ним зробимо все, що необхідно. У нього буде також по зеленому прапорцю початок роботи. Його не видно, так само, як і нашого така, його не повинно бути на початку видно. Він також буде рухатися з автобусом і щоб він там був на цьому тротуарі нормального розміру, ми поставимо йому зменшення. Вже знайома нам команда зменшення. У нас так зменшувався в 4 рази, тік трошки більший. Давайте його, ну, хоча правильно зробити саме в 4 теж. Да? Давайте подивимось. Якщо ми зробимо його в 4 рази, потім що? Потім ми можемо його показати і він починає рухатися достатньо швидко. Швидкий рух це ось такий. Або навпаки. Да, це уповільнено, то він не поспішає. Він разом з автобусом. Давайте так лишимо і додамо команду рух і протестуємо, як взагалі це буде відбуватися. Якщо він стоїть тут, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, приблизно сюди, щоб потім поруч з ним пройшов так. Тобто це на 7 можна спробувати. Повертаємо всіх на місця. Дивіться, знову ж таки, на початку нам треба автобус ось так от зробити. І потім запускаємо. Бачите, він тут у нас трошки рухається ось так. То давайте йому зробимо розмір нібито нормальний. Хоча, якщо отак буде
Да, на шостому рядочку це краще. Так. Шостий рядочок. Нам потрібно йому зробити швидкість іншу, да? Або щоб він з'являвся пізніше. Ось так, давайте ми зробимо. Ось так. Не бачимо його. І потім нібито він паралельно з автобусом йшов і зупинився тут. Можна навіть зробити ось так. Зробити 5 кроків тут, а потім, коли він з'явився, ще додати 2 кроки. Можливо, це дозволить нам побачити, як він іде. Ось, да, він ще пройшов. Тобто там він йшов разом з автобусом, а потім з'явився тут. Коли ось це все відбувається, нам потрібна участь нашого тіка для того, щоб покликати така в школу. Але коли він з'явився і зупинився, відбувається певний час, поки так пробігає і вітає нас. Дякую нам. Для цього нам потрібно додати паузу. Очікування. Ну, 2 секундочки, напевно, буде. 20 мілісекундочок. 2 секунди – це 20 мілісекунд. І після цього він вітає і каже, ти куди? Так? Давайте спробуємо це показати, натиснути. Так, видаляємо, ми скажемо, привіт. Так. І ще одну фразу. Ти куди? Угу. Ой. Так. Ти куди? Ось так. Перевіримо. До цього моменту у нас все було добре. Тепер привіт. Да, ти куди? Добре. Подякувала. І тепер у нашого тіка нібито все готово. Хоча він ще буде чекати повернення така. Повернення така – це у нас подібні команди, тільки стрілочка вгору і зменшення. Тож ми беремо, дивіться, ось тут 4 рази був рух сюди і збільшення. То тепер, щоб рух був сюди, потрібна стрілочка інша і команда зменшення. Ми одразу можемо взяти ось таку частинку, окремо її, стрілочку сюди, ось таку. Давайте, щоб ви розуміли, в чому аналогія і в чому зворотність. Ось, тут було збільшення, тепер зменшення по одиничці. І теж 4 рази. Якщо ми тепер цей блок вставляємо сюди, зверніть увагу, що я його беру. Якщо це буде окремо, то воно витягне ці команди. Ось так. Щоб подивитися, що це тут таке, ми робимо таку дію. Тестуємо. Бачите, чим довший проєкт, чим більший проєкт, тим частіше нам треба тестувати, дивитися, що відбувається. Так, сюди. І ще рух на одну клітинку треба вправо.
Хоча ми можемо, напевно, на початку тут просто змінити. Виходить із-за автобуса. Автобус ще стоїть. Ну, нехай буде. Давайте додамо все ж таки сюди в кінець. Одну команду вправо. Вправо. І тоді вже може тік зникати і йти до школи. Він переміститься сюди, і можна йому зробити, щоб він прихований був. Ось так. Це нібито він буде заходити до школи. До речі, можна написати, що це саме школа. Це теж нова дія, ми додаємо текст. Ми не користувалися цією командою, давайте це зробимо. Якщо ми натискаємо, ось тут з'являється така рамочка. Ми можемо написати «школа». Одразу, коли ви пишете, тут буде певний розмір. Просто клацаємо сюди, і от є ось така можливість, да, потягати. І ми бачимо, що це дуже великий текст. На нього клацаємо, по-перше, ми оберемо йому такий якийсь світленький колір, а по-друге, зменшимо. Так, ну от вже краще. Ось так. Тож, ми перемістили нашого така, ми дали йому зникнення, тобто нібито він зайшов туди. І для тіка нам потрібно зробити, що раз, два, три. На три клітинки ще рух вправо. На три клітинки рух вправо. І також зникнення. Зникнення. Але дивіться, ці речі, рух вправо і зникнення, це буде відбуватися після того, як він сказав «Привіт, ти куди?». А у нас так, ще рухається сюди і зворотній бік. Скільки це займає часу? Ну, певний час займає. Давайте спробуємо обгадати. Ось сюди, дивіться, не в кінець я ставляю, а ось тут між ними. Тобто після того, як він сказав «ти куди?», він ще чекає, що буде зворотній рух. Давайте поставимо 30 мілісекундочок і спробуємо потестувати. Так, прибіг. Школа у нас опинилася на автобусі. Давайте ще раз. Автобус ми рухаємо. Ось так. Запуск. Добре. Школа вже назва не видно. З'явився один герой, другий. Так, назад. Зникнення. Зайшли в школу. Супер. Як зайшли в школу? Власне, що мається на увазі, що вони зайшли в школу? Ми додаємо сюди шкільний клас. Ось він. Додали. Додаємо наших друзів. Видаляємо кошеня. І вставляємо їх десь тут на початку. Ось таким чином. Ми зробили цю сцену, і тепер на попередній в розділі з червоними командами є перехід на третю. Якщо ми знаходимося в другій частині, є перехід на третю. Ми зробимо, що коли зникає тік, це остання дія на другій сцені, тоді можна переходити на третю. Давайте все протестуємо з самого початку звідси. Так, запускаємо. Приїхав автобус. Наш так сів в нього. Автобус швиденько поїхав. По місту він рухається повільніше. З'являється один персонаж, виходить інший. Питає. Дякує. Заходять до школи і опиняються тут.
Супер. Супер. Так. Що ми зробимо тут в школі? Ще трошечки. Ще трошечки. В школі ми додамо декілька фраз і невеличкі рухи. Розмовляти буде так. Що саме буде? Ну, по-перше, йому треба пройти сюди і, наприклад, щось побачити, нібито на дошці. На дошці ми можемо написати Scratch Junior 2. Нібито це наш другий урок. Давайте це зробимо перше. Першим напишемо англійською. Scratch Junior. Друга частинка. Розмір величезний. Заходимо знов сюди, зменшуємо. Так. Ще завеликий і найменший. Ось. Отаким чином буде. Для така додаємо старт, додаємо рух, додаємо текст, що саме він буде казати. Чудово, наприклад, він скаже, да? Чудо, ой. Да, краще іноді пальцем додати, ніж олівцем. Чудово. Знак оклику. Ось так. І він проходить сюди, каже чудово і підстрибує. Власне, така позитивна реакція на урок. Дві клітинки вгору і вниз. Якщо тік почне рухатися також одразу на початку, то це буде не дуже добре. Тому для тіка ми створимо трошки іншу. Він у нас почекає одну секундочку після початку програми. Це 10 мілісекундочок. Потім почне рухатися. Буде рухатися трошки. Потім ще почекає, наприклад, так. Буде чекати реакцію нашого така, наприклад, на 3. І також підстрибує. І ми подивимось, і можливо це відбудеться одночасно, або він після підстрибне. Перевіримо саме цю сцену. Запускаємо рух, чудово, стрибок підходить і теж підстрибує. Ну, мені здається, це добре, це гарно. Перевіримо всю нашу, весь наш мультик, всю нашу програму. Поставимо на початок і запустимо. Автобус приїхав. Ми це вже багато разів бачили. Поїхав далі, приїхав до міста, по місту їде повільно. Так, вихід нашого така, подяка. Повернення до школи, зайшли до школи, перейшли в клас, чудово, Scratch Junior 2, ура, ура, ура. Супер! Остання команда, яку я хочу вам показати, це можливість повторювати цей мультик постійно. Для цього ми подивимось сюди. Подивіться, коли ми знаходимось в третій сцені, то у нас є можливість перейти на першу. Ось так. Перевіримо. Запускаємо тут. Ось так. Зробили, запустили. Перша сцена, події відбулися. Друга сцена, всі події відбулися. Так, давайте, давайте, давайте. Далі, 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 далі. Так, супер. І що буде в кінці? Перехід на першу сцену і знов мультик наш працює. Тобто нам нема потреби натискати оці речі. І воно пішло, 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 пішло знов. Все? Супер! Не втомилися? Сподіваюсь, що ні. Ну, взагалі, цей мультик, як ви бачили, розподілений на частинки. Сподіваюсь, що ви
потрошки працювали, по частинках виконували цей проєкт, і тепер у вас є багато нових знань, ви можете створити власну подорож в іншому транспорті, ви бачили, там є різні машинки, по іншій місцевості, можете навіть в космос запустити якусь машину. Експериментуйте, використовуйте всі отримані ваші нові знання і робіть нові мультики, нові проекти. А за тиждень ми з вами знов побачимося на новому уроці. До побачення!